Вітаю, друзі! Давайте говорити про важливі речі, про те, куди рухається країна, які перспективи кінця війни, і чи дійсно на Росії восени може бути революція, а також про внутрішні чинники, які впливають на загальну обороноздатність країни. Про все це ми будемо говорити з головою наглядової ради Інституту світової політики Віктором Шлінчаком. Віктор, вітаю! Вітаю, Борислава. Віктор, дивись, у нас початок сьогоднішньої розмови буде майже з позитивної новини. Ну, для мене вона має позитивне таке забарвлення. Посли країн ЄС запустили письмову процедуру для схвалення кредиту для України на 90 мільярдів. І Угорщина, і це головне, вже офіційно зняла вето. Україна врятована, секвестру не буде, нас чекають чергові єбачки та кешбеки. Це все ж таки не все так оптимістично. Кредит на 90 мільярдів дійсно може бути отриманим Україною вже у червні, хоч ми насправді сподівалися, що це буде набагато раніше, і тут, до речі, було б цікаво ще й підняти питання 20-го пакету санкцій в цьому комплексі, тому що, якщо я не помиляюсь, він був анонсований ще в грудні місяці. Тобто було анонсовано дві процедури: 90 мільярдів кредиту і санкції проти Росії, які мали запрацювати уже до річниці повномасштабного вторгнення. Слава Богу, перше після угорських виборів нібито розблоковано, інше знову там кануло в літо, і навіть ніхто з європейських чиновників не піднімає питання щодо того, щоб ці санкції... Почекай, підіймає. Фіцо публічно сказав, що не буде блокувати кредит на 90 мільярдів, але буде блокувати пакет санкцій. Він цю тему якраз підняв. В команді Орбана заміна. Замість майора Орбана виходить лейтенант Фіцо. І отут найголовніше. Європейці дійсно зараз, м'яко кажучи, замовчують цю історію. Більше того, сьогодні європейські ЗМІ вийшли з питанням, чи буде прибрано з 20-го пакету питання російської нафти і газу. І от як взагалі це відбувається, як ти вважаєш? Бо якщо ЗМІ підіймають цю тему, значить хтось підігріває. Ну, ми бачимо, що зараз вся Європа на великому стрьомі. Очевидно, ти також слідкуєш за тим, що ростуть ціни на бензин і диспальне в Європі. В різних, до речі, країнах на різну величину піднімаються ці ціни. Починають дехто, наприклад, в Німеччині порівнювати ціни із Іспанією, кажуть, а чого це в них дешевше, власне. Ну і в цьому контексті, звичайно, що питання енергоресурсів для Європи, як завжди, це голка, яку вони намагаються постійно сховати і постійно намагаються якимось чином домовитися із фактично з Росією через посередників, щоб все-таки енергоресурси потрапляли на європейський ринок. Це були абсолютно різні механізми, починаючи від те, що нафта і нафтопродукти проходили через треті країни. Другий момент – це коли існував, і він продовжує все ще існувати, тіньовий флот. І третє – це, звичайно, те, що деяким країнам було дозволено купувати російські енергоносії і нафтопродукти. Зокрема, це стосувалося Угорщини і Словаччини, і це добро на закупівлю давав безпосередньо Трамп, якщо я не помиляюся, буквально там півроку тому. І казав, що от черговий там є термін, до якого європейці, зокрема Угорщина і Словаччина, мають для себе визначитися, як себе вести, де закуповувати ці нафтопродукти. Але загалом ніхто і не чеше там ріпу. Всі чомусь знову ж таки сподівалися, що до лютого, можливо, до початку березня закінчиться російсько-українське протистояння, так, як обіцяв, власне, Трамп. Трамп ж багато нам обіцяв: 2 тижні, 3 місяці, 100 днів, півроку, ще 2 тижні. І американці насправді ставили собі такі дедлайни до травня місяця закінчити російсько-українську війну, натомість вони почали іншу війну.
Дивись, але тут є цікавий момент. Європа офіційно каже, що максимум ще 2 місяці і почнеться тотальна криза авіапального. Німецька компанія Люфтганза сьогодні офіційно скасувала 20 тисяч, для розуміння це неймовірна кількість, особливо для Люфтганзи, короткомагістральних рейсів, щоб зекономити паливо. Гроші за продані рейси вже повертаються. Компанія також переглядає своє середньострокове планування маршрутів на найближчі місяці з урахуванням скорочення пропускної здатності і скорочує міжнародні маршрути. Фактично Словаччина повністю обмежила вивіз дизеля з країни. Більше того, мені підтвердили це, в Словаччині для словацьких автівок ціна там одна, а для всіх, хто не словацькі автівки, на 20% вище. А це відбувається через те, що Словаччина відчуває дефіцит палива напередодні посівної. А окрема історія також в інших країнах. І от це відбувається. Європа сьогодні говорить про те, що заходить в кризу і не зможе навіть ділитися з сусідами паливом. На тлі цього Україна не має взагалі своїх переробних потужностей, росіяни знищили все, що у нас було, ніхто нічого не відбудував. І скажи мені, будь ласка, ми отримуємо паливо якраз від європейських країн. Наскільки мені відомо, зараз велися активні перемовини з Азербайджаном. Мов, ми вам дамо дрони, а ви нам дайте паливо. Ну, скажімо так, це не викликало зацікавленості в Баку. Але ж що ми будемо робити? Бо заяву Зеленського про те, що він вже домовився на мільярди тонн просто для України палива, я чув. Єдине, що Армуз заблокований, а в чемоданах, в валізах дуже важко все возити. Так що чекати Україні від всього цього? Все ж спирається в дуже просту історію, як Трамп збирається вийти із халепи, в яку він сам себе завів. Ми можемо тут годинами, мабуть, розмірковувати, чому Трамп це зробив, чому він і його команда не прорахували можливі наслідки. І дуже багато європейських чиновників, дуже багато американських чиновників і експертів, з якими я там спілкувався на днях, вони хапаються за голову і кажуть, що криза вже практично неминуча. Економічна криза практично неминуча. Що це означає? Вона ж буде бити по найбідніших країнах світу, я правильно розумію? А Україна залишається біднішою країною Європи. Я теж не помиляюся. Абсолютно, і ти не помиляєшся і в тому, що дійсно до України завозиться європейське паливо, тому що українських НПЗ вже фактично немає, вони розбомблені. І відповідно ми зараз в ситуації, коли ми будемо дійсно залежні від європейських поставок і від домовленостей з Європою. Тут дуже важко зараз вести якісь діалоги насправді. Хоч ти тут можеш сказати, що чому там вже зараз українська делегації не їдуть до Брюсселя чи до ще кудись, щоб вирішувати це питання, тому що вони так само в ситуації, коли Чорний лебідь, на жаль, прилетів не на територію Росії, а прилетів на територію Європи. І Європа починає вже включатися в процес антикризу. Зрозуміло, коли вони себе самі намагаються рятувати, то їм точно зараз не до порятунку, до економічного порятунку України. Ну, слава Богу, з цими 90 мільярдами вирішили, але я думаю, що зараз дуже багато країн серед Європейського Союзу можуть повторити те саме, що свого часу вимагала Греція, щоб їх рятували від потенційного дефолту. Ти знаєш, це може бути. Більше того, ще раз кажу, я думаю, що все залежить від того, наскільки довго триватиме операція. Тобто
Ми говоримо про ці рамки, тому що вчора спливло два Два тижні. тижні, вибачте, 2 тижні, які Трамп виділив для Ірану, для досягнення угоди спливли. Більше того, в своєму стилі Трамп продовжує цей термін, заявивши, що знає, його попросили, що там є такі розбіжності у поглядах на цю угоду серед іранських керівників. Але невідомо, наскільки він продовжив цей термін. Він може бути ще там місяць, 2, 3. І на яких умовах, до речі, може бути закінчена ця війна. То скажи мені, будь ласка, які перспективи закінчення війни, от ти як реально оцінюєш? І цікаве питання, а хто головний бенефіціар війни сьогодні? Дивись, я тут можу розкладати якісь логічні процеси, але розуміючи дії Трампа, він же ж діє взагалі алогічно. Він в більшості своїх рішень він користується відчуттям, що все, що він робить, це геніально. І всі повинні хлопати тому, там овації створювати, коли він говорить там з трибуни чи пише якісь пости, які сьогодні мають один вектор, завтра абсолютно протилежний. Тому навряд чи я тут буду ризикувати зараз казати про якісь часові рамки. Єдине, що я так сподіваюся, що американців буде підштовхувати все-таки початок виборчої кампанії і зниження рейтингів. Я маю на увазі не американців всіх, а відповідно Білий Дім і республіканців, які втрачають на тому, як розгорнулися ці події навколо Ормузької протоки, навколо ідеї швидко захопити Іран чи там примусити Іран до капітуляції, розвалити режим. Знову ж таки питання, наскільки розвідки, які були залучені до цієї спецоперації, давали правильну оцінку, наскільки був Ізраїль зацікавлений в тому, щоб Сполучені Штати Америки стали союзником у боротьбі з Іраном. Тобто тут дуже багато насправді речей, які вже говорено, переговорено. Але що стосується до термінів, то я все-таки сподіваюся, що там до початку літа все-таки ситуація якось більш-менш урегулюється. І тоді, до речі, візьмуться за нас. Оптимістично. До речі, дуже оптимістично, тому що ті прогнози, які я чув, Іран зараз вкусив отой смак, коли від них багато що залежить, вони все розуміють і починають грати в свою гру. Питання, скільки вистачить в них ресурсів, і чи зможуть заблокувати їх від допомоги тих країн, які теж зацікавлені в цій великій геополітичній грі. Тому що, якщо хтось думає, що Іран гравець, ні. Іран інструмент, а грає значно більше країн. І це не наша гра. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео і підписувати. Це все важливо. І для каналу, і для вас. Ви отримуєте важливу інформацію. Канал, співпрацюючи з вами, показує Ютубу, що він цікавий. Будь ласка, не забувайте це робити. Тож зараз напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і звідки ви дивитесь. Географію наших глядачів ми завжди вивчаємо. Ви це знаєте. Місто, селище, країну. Пишіть завжди, це цікаво і важливо. Дякую вам, що ви активні і не пасивні. Але дивись, повертаючись до наших тем, у нас не перший раз лунає заява з боку і вже не тільки Зеленського, а й Сибиги про бажання зустрітися з Путіним. Оцей відомий мем про подивитися в очі Путіну живе своїм життям і далі. Україна готова до перемовин Зеленського та Путіна будь-де, окрім території РФ і Білорусі. Це заявив очільник МЗС Сибіга. За останній тиждень це вже третя заява. За тиждень третя заява на цю тему. Що сказав саме Сибіга? Ми просили про це турків, ми просили ще певні столиці, але якщо інша столиця, крім Москви і Мінська, організує такі зустрічі, ми поїдемо. І для нас це важливо, підкреслив міністр. Каже, що хоче трохи поживити цей процес. От фраза «ми просили», оце випрошування зустрічі з Путіним наштовхує на думку, що стабілізацією фронту Зеленський не планує займатися. Бо саме стабілізація фронту та відсутність просування окупантів і внутрішні проблеми всередині Росії
може примусити Путіна заморозити війну або там поставити на паузу, хоч би, і серйозно поставитись до переговорів. Але, схоже, скажи мені, будь ласка, цей шлях що, занадто складний, тому лунають ці заяви, чи ще щось інше? І ще одне. Оця фраза, окрім території РФ і Білорусь, а якщо це буде інша країна, держава ОДКБ, наприклад, Киргизстан чи Казахстан, а якщо КНДР, Іран чи КНР, ну, про це хтось думав, чи це те дуже складне питання, яке не всі розуміють? Почну з версій. Моя версія, чому відбулося така кількість заяв на цьому тижні, тому що планується, що на цьому тижні, а саме можливо і завтра, до України приїде Вітков і Кушнер. І відповідно це сигнали не стільки, можливо, навіть росіянам, скільки сигнали туди, в Сполучені Штати Америки, що ми ж готові. Ми готові до будь-яких перемовин, головне, щоб Путін на це погодився. А тепер не версія, а тепер доконаний факт. Я більш ніж впевнений, що Путін вже не сяде ніколи за стіл переговорів із Зеленським. Для нього це визнання дуже багатьох речей, як то легалізація Зеленського, визнання суб'єктності України як сторони перемовин. І, звичайно, тут є і емоційний стан. Тобто, коли сідають двоє лідерів, значить вони готові про щось домовлятися. Путін не готовий домовлятися. Путін не готовий визнавати Зеленського, і Путін все ще вважає, що, можливо, такі чорні лебеді на кшталт Ірану призведуть до того, що, власне, у нього з'явиться шанс якось дограти цю гру і якимось чином змусити, умовно кажучи, Європу не просто прилізти там на колінах, а заставити її просто відтискатись. Вибач, мої джерела в Офісі Президента кажуть, що розвідка, українська розвідка доводить Зеленському, що Путін на цю зустріч ніколи не піде. А Зеленський каже, що треба дотиснути, бо він зможе досягнути результату. В його голові, і ми про це говорили, до речі, з Гаранєм. Ми вже бачили це. Я знаю, я тобі кажу, просто ми з паном Гаранєм про це говорили, і він каже, що це месіанство, яке досі живе в голові Зеленського, ну, підводить його до хибних висновків. Він і досі не може зрозуміти, бо я таких людей, які я запитую, які знають, я кажу, а чому ніхто йому про це не каже, що це нічого не дасть? Тут інше. Він не хоче сприймати відмову. Він хоче зустріч, на якій він зможе переконати Путіна. Але всі вже зрозуміли, окрім Зеленського, що ця зустріч неможлива, а він нею живе. Я тут можу хіба що один із інсайтів тобі донести, що росіяни пропонували організувати зустріч Лаврова і нашого міністра закордонних справ. Я знаю цю історію. Але наша сторона сказала, що немає сенсу в такій зустрічі, оскільки Лавров не ухвалює рішення. Ну, в цьому, до речі, є логіка. Тобто історія про те, що зайти ще в двосторонні там перемовини, за фактом двосторонні перемовини із Росією, ми вже в цю гру награлися, тому що під час навіть тристоронніх перемовин, як ти пам'ятаєш, були формати, за яких російська і українська сторона сиділи за одним столом переговорів і без свідків, розмовляли без свідків. І це була погана історія. Це була погана історія. Я завжди кажу, що треба розуміти, що після таких зустрічей росіяни, які дуже вміють гарно інформаційно запаковувати подібні речі, вони, власне, можуть розповісти все, що завгодно, починаючи від того, що українці щось пообіцяли, по-друге, що українці, власне, щось могли там підписати, чи парафувати, чи здати. Це не факт, що це могло бути.
але вони можуть це інтерпретувати, тому що якщо в кімнаті залишаються тільки представники України і Росії, свідків немає. І одна сторона буде казати одне, а друга буде стверджувати протилежне. Ну, це знову ж таки інформаційний шок. Ти знаєш, мені нема що додати. Єдине, що я хочу в тебе уточнення. А чому вони кажуть, а тільки не в Мінську і не в Москві? А Тегеран їм підійде, а, наприклад, Пекін. А якщо це буде дійсно Алмати, просто вони трохи забуваються, що є не тільки дві країни, які мають союзницькі відносини. Що не так з системою сприйняття реальності сьогодні в Офісі президента? Бо ти ж розумієш, що Сибіга каже те, що йому кажуть в Офісі президента. Я думаю, що тут якраз питання було більш образно. Малося на увазі, що для нас Росія це точно не те місце, куди ми маємо приїхати, а Білорусь в світлі останніх там лякалок так само не може бути місцем перемоги. Але що стосується там інших місць, так вони зараз і особливо не розглядаються. Згадай 2022-2023 роки, скільки країн пропонували бути посередниками. Зараз всі прекрасно розуміють результати подібних перемовин. Тобто всі хотіли чи хочуть бути в процесі лише тоді, коли в цьому процесі хоч в кінці тунелю є якесь світло. А зараз в даний момент, особливо на фоні дестабілізації економічної, пов'язаної знову ж таки із діями Трампа, і це відповідь на питання того, хто залишається зараз головним бенефітом у розв'язаній Трампом війни в Ірані. І відповідно зараз ніхто особливо і не хоче бути от тією стороною, яка готова прийняти форум, який стане абсолютно неефективним. Я, до речі, хочу нагадати, що в 2014 році Женевський формат, який стартував, власне, він був якраз чотирьохсторонній. Тому коли зараз кажуть, що американці можуть вийти із процесу переговорів, так ми це вже проходили. В нашій історії вже це було. Тоді формат був дійсно на 4: міністра закордонних справ від Росії, України, від Сполучених Штатів Америки, ну, глава Держдепартаменту, і представник від Євросоюзу починали ці перемовини. Чим це закінчилося? Тим, що, власне, американці ці перемовини в якийсь момент просто покинули і сказали, це європейська справа, хай є, Європа цією справою займається. Та потім, зрештою, переросло у нормандський формат, як ми пам'ятаємо, Франція, Німеччина, Росія і Україна. Чим закінчилося, ми теж пам'ятаємо. Але тому я взагалі зараз не хотів би там лякати когось, що в якийсь момент Сполучені Штати Америки дійсно можуть так запросто вийти із цього перемовного треку, розуміючи, що в цьому переговорному треку немає бенефітів, особливо до виборів до Конгресу. Зрозуміло. Друзі, напишіть ви в коментарях, будь ласка, Зеленський хоче зустріч з Путіним, чи він просто підіграє перед візитом Віткофа і Кушніра? До речі, досі не підтверджено. І особливо, мені кажуть деякі, що після того, як він сказав фразу, що це їм потрібно, а не нам, ну там дехто не дуже хоче їхати зараз, ну якщо не потрібно це Україні. Американці зараз дуже пасивно до цього ставляться. У них вистачає проблем інших, там вже і Куба намалювалася, там окрема історія. Друзі, напишіть, будь ласка, хоче чи імітує? От дуже важливо, що ви думаєте. Хочу подивитися, кого більше. Тих, хто вважає, що це бажання Зеленського, чи тих, хто вважає, що він імітує як досвідчений дипломат. До речі, про досвідченого... А чому це третій варіант не розглядає? В принципі, що це дуже продумана політична гра Зеленського. Ну, тоді це імітує. Він імітує перед візитом. Тоді підходить під другий варіант. Дивись, вийшло інтерв'ю Володимира Зеленського нідерландському суспільному мовнику. Хочу звернути увагу. Володимир Олександрович готовий давати інтерв'ю Нідерландам, американцям,
пуерторіканцям, кому завгодно, але чомусь не українському суспільному мовнику. Навіть не Але можу. почекай, в неділю було інтерв'ю для ICTV і так само українське. А давно у нас ICTV стало суспільним мовником? Чи це частина єдиного телемарафону? Скажи мені, будь ласка. Знаєш, коли вже кажуть, ну, типу, от для глядачів там особливо, які продовжують дивитись телевізор, і вони, включаючи там, тиснучи на різні кнопки, для них в якийсь момент, мені здається, що єдиний марафон, для тих, хто, знову ж таки, повторюсь, дивиться єдиний марафон, який підсаджений на цю голку, для них це цілком підходить під суспільний мовник. Ми тут можемо, знову ж таки, дуже багато дискутувати і про гроші, і про те, що дійсно на суспільне Володимир Олександрович, мабуть, не ходить, а як мені кажуть люди із самого суспільного, що не особливо, то і влада хоче, в принципі, ходити туди. І дуже важко навіть віднайти спікерів від партії влади, від офісу, які готові, власне, давати ті чи інші коментарі суспільному. Але продовжуйте тоді питання. Мені казали, до речі, про це, і казали навіть про те, що, ти знаєш, в мене за Суспільним була, до речі, дискусія колись з Литвиним. Він так зірвався, в нього така істерика була, але це окрема історія. І після цього Суспільне каже, ти знаєш, що така ситуація, з тобою слуги бояться виходити в ефір, тому, мабуть, беремо трохи паузу. Кушаємо Твікс, досі кушаємо. Це жарт жартами, але в кожному жарті лише трохи жарту. Так от, вийшло це інтерв'ю. З 12-ї хвилини, і це дуже важливо, журналістка запитує щодо прохання Зеленського надати прискорене членство в ЄС для України. І цитує міністра закордонних справ Нідерландів щодо членства ЄС. Україна, цитата, це важливо, Україна досі має зробити значні кроки у секторі верховенства права, антикорупції та прозорості. І ці критерії не обговорюються. Зеленський зразу після цього заводиться і у відповіді на це починає, м'яко кажучи, я кажу м'яко, маніпулювати. Каже, що він не приймає обмежену версію членства України в ЄС. Дивно. Але пан Качка, який віце-прем'єр, якраз отримує вказівки з Офісу президента, каже, що це ідея Банкової. Саме хоч якийсь варіант, хоч обмежений, або до 2027 року, щоб хоч щось пред'явити. Каже, що просить у ЄС зробити лише одне виключення загальних правил для України – назвати дату членства. Просить дати конкретний список реформ, які має зробити для повноправного вступу України. Хоча б 5-10 конкретних кроків. Так от в мене запитання до тебе. Він дійсно не знає про 5-10 кроків? Так це ж 10 пунктів Качки Коса. І вони є, вони затверджені, з яких не виконано жодного з початку року. Жодного. Це брехня чи маніпуляція з боку президента? Він не розуміє, що дата членства залежить від виконання умов Україною. Він хоче нічого не робити, і щоб йому подарували членство? Чи це гра в дурника на публіку? Ну, я не можу такими словами оперувати. Я ж все-таки позиціоную себе аналітиком. Якщо щось ходить як качка, якщо щось виглядає як качка і щось крякає як качка, то приказка говорить, що це і є качка. Якщо така поведінка, то це гаразд. Це поведінка не вігласа, чи це поведінка профана чи брехуна. Тут інших варіантів немає, бо людина дає вказівку своєму підлеглому. На жаль, це правда. У нас віце-прем'єр підлеглий президента. Хоча, згідно закону, такого бути не може. І той виконує. А потім президент каже, а що це сталося? Ой-ой-ой, а я не знав про це. Я взагалі хочу, дайте мені якісь пункти. Ну, так як це назвати? Скажи мені, будь ласка. Раніше, взагалі, процедура вступу до Європейського Союзу була дуже чітка, і вона насправді прописана в копенгагенських умовах. Їх можна взяти, зайти в Вікіпедію, почитати і зрозуміти, що у нас по цих пунктах ок, а що над чим треба працювати. Там, до речі, і про свободу слова, і про демократію, і багато дуже речей, які насправді можна і під час війни відрегулювати.
Так само я хочу нагадати, що буквально, якщо я не помиляюсь, десь 3 тижні, можливо, трошки помиляюся, тому що час якось дивно зараз летить. Сам пан Качка на панельній дискусії в НВ заявив, що нам, в принципі, залишилося там не так вже й багато, якихось 300-500 законопроєктів ухвалити. Як на мене, це багато. І це ще не почалися перемовини із зацікавленими сторонами. І це не почалися навіть розмови про те, що окрім якихось економічних і там законодавчих утрясок щодо щоб українське законодавство відповідало європейському законодавству, ми маємо ще і політичні вимоги. І от з політичними вимогами тут набагато важче. Інша справа, що ніхто зараз в Європейському Союзі, як ти правильно сказав на початку, не готовий брати велику країну, яка є найбіднішою в Європі. Це означає, що зараз треба в цю країну вкладати величезні гроші. Це означає, що треба буде робити якісь додаткові економічні програми. А ми бачимо, як навіть питання кредиту на 90 мільярдів проходило з якими боями. Ну і це означає, що Україна за якимись сферами буде конкурувати із країнами, які, до речі, є нашими найближчими сусідами, наприклад, у тому ж самому сільському господарстві. Все це загалом зараз нагадує те, що обидві сторони, і Україна, і Європейський Союз, грають у гру. Одні кажуть, ви ще не готові, інші кажуть, ми готові, але ви нам не кажете дату. І це дуже нагадує, до речі, 2008 рік, коли Україна так само заявляла про те, що ми готові були до вступу в НАТО. І от тут я якраз на стороні в будь-якому випадку України, тому що історія, коли перед нами зачиняють двері, хоч обрамляються в красиві цитати, вона не зовсім гарна, тому що ми тоді постійно якось виходить, що ліземо через вікно. Виглядає, знову ж таки, негарно з різних точок зору. Але найголовніше, що в цьому питанні немає політичної волі всередині навіть Європейського Союзу. Тому в цю гру можна грати і звинувачувати Зеленського, вибач, хоч то я тут з тобою, мабуть, не зовсім буду погоджуватися, звинувачувати Зеленського, що він до чогось не готовий. Зеленський буде звинувачувати Європейський Союз, що ви ж нам обіцяли. Вони, до речі, коли мова йшла про те, що, мовляв, там до 2027 року можливо закінчиться війна і почнеться нормалізація там взагалі економічного і іншого життя в Україні, то можливо 1 січня 2027 року Україна стане чи то асоціативним членом Європейського Союзу, чи то політичним членом Європейського Союзу, а потім далі буде працювати і рухатися в сторону оцих всіх ініціатив повноцінного членства. Ця процедура, до речі, про часткове набуття. Це називається членство лайт. Ну, це знаєш, так запросили за стіл, але сказали, але що тарілки не дали. Вибачте, що табуретки для вас немає, тому ви там посидіть на підлозі. От приблизно щось таке. І до речі, це була якраз історія, умовно кажучи, яка передбачала, яка в тому числі проговорена була з американцями, як така цукерочка, коли ми обговорювали модальності про те, що може Україна там вийде з території Донецької і Луганської областей. Тобто це був процес запущений в тому числі в першу чергу самими європейцями. От вони показали цю цукерочку, потім нібито цей процес запустився, потім почалися оці історії з кластерами, про які ніхто раніше ніколи не чув. Просто я нагадаю, що це якісь постійно вигадується якийсь ноу-хау. От якщо там щодо членства в НАТО існує механізм ПДЧ,
план дій щодо членства в НАТО. То щодо Європи такого плану фактично немає. Тобто до кожної країни фактично є ті копенгагенські критерії, про які я сказав. Ну тобто вони мають пройти на відповідність країни, і існують ще історії з політичною волею і з політичними рішеннями. Я, до речі, хочу нагадати, що, наприклад, та сама Туреччина вже який там 60-й рік намагається вступити до Європейського Союзу, вже й махнули на це рукою. Але вони так само намагалися виконати якусь частину там законодавства, щось вони намагалися. Вибач, ти сказав дуже міцно, якусь частину. В мене на минулому тижні була зустріч. Естонські, німецькі і португальські політики. Так сталося, я був на одному заході, і ми говорили. Я почув цікавий момент. Естонці підняли цю тему, що Україні все-таки треба щось дати. Треба, бо це мотивуючий фактор. І ми разом з естонцями про це говорили. І от тут цікава історія, що німці, які відверто не дуже хочуть бачити нас сьогодні в Євросоюзі, бо аргументовано вважають, що ми не готові. А португальці, які налаштовані проукраїнські, сказали, що Україна своєю імпотентною позицією, вони ж не можуть це публічно сказати, я замісник кажу, і пасивним неприйняттям потрібних законів і рішень допомагає україноскептикам просувати свої наративи і позицію. Україна могла би виконати дійсно з початку року величезну кількість умов і сказати, вибачте, але ми виконали це. А коли нам європейці кажуть, так ви, значить, з початку року жодної умови не виконали. Жодної. То про яке членство може бути мова? Це перше. А німці потім сказали дуже цікавий момент. Вони кажуть, що кожен раз, коли вибухає корупційний або фінансовий скандал в Україні, це допомагає україноскептикам просувати тезу. Ви що хочете, другу Угорщину отримати? Та це ж гірше, ніж Угорщина. Бо Угорщина відверто сьогодні для європейців це лякалка. Ти знаєш, не гірше за мене. Вони дійсно, от вони всі кажуть, це як Угорщина. Проблеми – це як Угорщина. Ти ж знаєш, що навіть зараз Петеру Мадяру викинули 35 пунктів для поновлення фінансування Угорщини. Вони Угорщину дійсно зараз, це як вакцинація. Вони вакцинувалися і більше не хочуть хворіти цією хворобою. Тому, якщо Зеленський хоче... Через те отримали Болгарію. Якщо Зеленський хоче вирішити цю проблему, він може перейти практичну площину. Не клеїти дурня, а виконати умови і сказати, бачите, ми зробили зараз ваш крок. І тоді нашим партнерам, нашим адвокатам, нашим лобістам в Європі буде легше. А без цього дуже важко. Дуже. Це відверто. Борислава, все можливо і так, але є правда десь посередині. Я ж не кажу, що європейці хороші, ми погані. Я кажу про інше. На жаль, проблема, що вони, там є величезна кількість, які не дуже хочуть, а наші не дуже цьому сприяють. І от тут вони знаходять синергію. Об'єднавши зусилля, Україна нікуди не просувається. А потрібно геть інше. Об'єднуватись з тими, хто хоче нам допомогти. І допомагати їм відстоювати наше майбутнє. Бо я сам все одно розумію, що Україна буде в Євросоюзі. Буде. Правда, не при Зеленському. На жаль. Чому на жаль? Тому що це наш час, і ми би могли краще би... Ти так робиш такі передбачення. Я думаю, що якраз от я реально вважаю, що щиро Зеленський хоче війти в історію не тільки як людина, яка там виграла війну із Росією, а яка привела Україну до Європейського Союзу. Так, але нічого не роблячи при цьому. Але нічого не... Я ж не кажу, що він не хоче. Він не хоче, він не робить. Дивись, я, наприклад, хочу виграти мільярд євро в лотерею. Але я не граю в лотерею. Але хочу, дуже хочу. Але треба ж купити той квіточок. На жаль, цього не відбувається. До речі, на доказ
твоїх припущень, що в Європі не все дуже добре в наш бік, і з узгодженою послами ЄС санкції проти Росії прибрали повну заборону на морське перевезення російської нафти. Прибрали, як я і казав. І про це повідомив сьогодні Reuters. Це неприємно, але без неочікуваностей. І давай відверто казати, таких історій буде ще доволі багато. Але дивись, у нас є інше питання. У нас є Росія, в якій теж не все добре. Вибач, я, мабуть, зараз веду себе як ти українець, коли в мене там корова здохла, хай у сусіда 2, але це не сусід, це ворог. І в нього дійсно дохне значно більше корів зараз. Лідер Комуністичної партії Російської Федерації Зюганов пророкує в Росії революції вже цієї осені. Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти. Він заявив, що ситуація в економіці різко погіршила. За його словами, у першому кварталі вона провалилася до дна. До речі, це підтверджує офіційна аналітика. По осені, російська, не українська навіть, по осені нас чекає те, що трапилося у 1917 році, заявив Зюганов. Одночасно спостерігається масове незадоволення росіян відключенням мобільного інтернету, забороною соцмереж, глобальним підняттям цін та масовим закриттям малого бізнесу. Як ти вважаєш, наскільки погана ситуація на Росії і може вона призвести до примушення, вибач, будь ласка, Путіна все ж таки закінчити або бодай заморозити цю війну? Чи знову росіяни будуть лише тихо бурчати на кухнях, а в реальності нічого не буде? Я скептично ставлюся до того, що в Росії може відбутися революція. Щоб революція відбулася, треба як мінімум 3 речі. Треба, щоб був лідер, який буде проголошувати. Треба, щоб низи цього хотіли. Пам'ятаєш, верхи не можуть, низи не хочуть. І треба, щоб під це був ресурс. Зараз ні першого, ні другого, ні третього немає. І, власне, в Росії я більше схиляюсь до того, що можливий є якийсь дверцевий переворот, і от цього найбільше боїться Путін і намагається зараз своїми олігархами з однієї сторони заставити їх платити за війну, з іншої сторони дати їм можливості все ще заробляти. За часи війни дуже багато з них стали надбагатими людьми, враховуючи, що вони отримали доступ до виробництв військово-промислового комплексу. Це не всі люди, звичайно, але дуже багато все-таки в оточенні Путіна людей, яким все влаштовує, поки Путін виглядає як арбітр нації. От для них... А який відсоток цих людей? Приблизно серед усіх інших. Тому що якщо ми беремо так абсолютно, наприклад, 100%, з них скільки тих, які влаштовує, і скільки тих, яких не влаштовує, і вони вже шукають, де би прикупити або жовтий шовковий шарф, або табакерку? Навіть якщо ми робимо там зріз по російському суспільству, цифра в принципі не змінюється. Десь 20% це якраз тих людей в Росії, які ходять і бурчать на владу. А 80%, чи близько до 80%, там за різними оцінками, 69, 70 інколи буває, якраз це ті люди, які крокують разом з лінією партії. І, вибач мене, вони готові там жити в лайні, аби там їм могли промивати мізки, і вони ніколи, крім кухні, нічого на загал не зроблять. До речі, мені здається, що Левада-центр проводив кілька тижнів тому соцдослідження, і там була приблизно така ж сама цифра, що 16, якщо я не помиляю, 16 чи 18% готові вийти на протест проти економічного зниження в Росії, і десь 16, мені здається, проти політичного курсу в Росії. Що це означає? Що там не сформувалася оця критична маса людей, пасіонарів, які можуть вести за собою народ. Тому Зюганов в цій всій історії для мене це такий громовідвід, щоб показати, невже ви хочете з таким придурком іти і проводити революцію? Старіючий дід і власне, комуняка. А комуняку, як ми знаємо, куди треба відправляти.
Тому Гіляки завжди є для них, це 100%. і Зюганов для них це ж така давня страшилка. Я насправді я колись з ним, до речі, зустрічався і навіть писав інтерв'ю в Москві. Він мені подарував навіть таку ручку, де написано золотим Зюганов. Але це було в ті часи, коли власне в Росії були ще фракції, різні фракції. Я тоді зустрічався із лідером Яблука, до речі, із Жириновським зустрічався, із Зюганова. Мені просто цікаво було подивитися, послухати їхні аргументи, що там відбувалося. На той момент вони хоча б представляли, це був 98-99 рік, десь приблизно. І вони намагалися там грати в хоч якусь суб'єктність або в таку контрольовану опозицію. А зараз це ж все розмито виключно Кремлем і там різниця між... Будь ласка, а ти не думав, що Зюганов зараз просто примкнув до одної з веж Кремля? Вони завжди конфліктують. Всі знають, що там є ФСБ, є ГРУ, є військові, і в них конфлікт, є ФСО окремо. І він просто примкнув до тих, хто не задоволений тим, що відбувається. Ну і плюс, давай відверто, Туапсец сьогодні багатьох просто вразив. Бо те, що відбулося в Туапсе, це дуже показова історія. Вона значно більш психологічно вразлива, ніж фінансово. То чи може все це призвести до якогось тиску на Путіна? Бо мені здається, до речі, я не вірю в протести, відверто кажу тобі, не вірю. Бо російський бунт, як ми знаємо, по Салтыкову-Щедрину вийти перед усадьбою баріна, встати на коліна і мовчати. І знають шельміці, що бунтують, але стоять на колінах і мовчать. Ну, от приблизно так. Але в те, що еліти сьогодні незадоволені, я бачу. Більше того, я бачу атаку на оточення Кириєнка. Я бачу атаку на... Я хотів якраз сказати, що між Кириєнком... І на Шойгу теж оточення. І що ж відбувається? Як ти оцінюєш цю ситуацію? Ну, там завжди так звані башні Кремля між собою воюють. Треба заглиблюватись дуже сильно, хто кого контролює. Але зараз якраз напередодні, ну, як не напередодні, восени будуть вибори до Держдуми. І насправді дійсно між Кириєнком і Білоусовим, який є міністром оборони, зараз є величезні непорозуміння. Тому що Кириєнко, до речі, це людина, яка програла вже треті поспіль вибори. Спочатку він брав участь безпосередньо у хаотизації виборчих процесів у Румунії. Потім він намагався провести в Молдову проросійського президента, проросійську владу. Зараз його команда, яка складалася з багатьох там підрозділів, в тому числі і представники якраз головного розвідувального управління ГРУ, брали участь у виборах в Угорщині. Я це, до речі, дуже так добре досліджував. Тому сказати, що зараз Кириєнко є в фаворі, ну це, мабуть, перебільшувати. Але йому знову ж таки доручили вибори зараз займатися виборами до Держдуми. Я дуже йому зичу, щоб він і на цих виборах програв, але там же ж власне на місці однієї голови завжди виростає ще хтось. Тому хто зараз посилиться, треба спостерігати найближчі там кілька місяців. Білоусов як людина, яка дуже така системна. Він якраз відсидівся після Шойгу. Він почистив певне коло осіб з оточення Шойгу. Він відсунув багатьох людей від годівнички. На нього, звичайно, там тримають дуже багато зла, але при цьому Білоусов виглядає зараз як теж людина, яка балансує от ці вежі і намагається зараз впливати на рішення Путіна, наприклад, щодо мобілізації.
Тобто, До речі, Білоусов, вибач, будь ласка, Білоусов тяготіє до не тільки військових, ну військових, тому що він Міноборони, а й ФСБ. А якраз Кірієнко – це грушники і окрема історія разом з тим же ще й мінти. Тут дуже цікавий такий варіант. Тому протистояння, да буде драка. От відверто. Мені б це дуже було, я був від цього тільки в захваті. Але те, що зараз по оточенню Кірієнка б'ють по повній, це можна побачити. І по комерційних питаннях, і по політичних. Тому, слушай, в них не все добре. І єдності немає. ну, по-перше, в них єдності не було ніколи. Ну, давай будемо відверті. Ми трошки перебільшуємо деякі речі, тому що це боротьба постійна і за доступ до Путіна, і за те, щоб там, умовно кажучи, контролювати певні напрямки в економіці. А от щодо економіки, от тут знову ж таки питання, наскільки вирішує питання Ормузької протоки, затикання от цих коштів, які не достаються в федеральному бюджету. Навіть те, що отримує зараз Росія, воно все одно недостатньо. І якщо вже навіть Путін визначає, що у нас іде падіння ВВП, і каже про там якихось 1,5%, ну треба множити хоча б на 3, я думаю. І зараз економісти, багато відомих економістів прораховують статистику Росії, кажуть, що до кінця року ця цифра може дійсно збільшитись до 4%. Це вже такі серйозні дзвіночки. І якщо би, знову ж таки, питання політичної волі Європейського Союзу, якщо би тиск зі сторони Білого дому і наші удари по російських НПЗ скласти разом докупи, то міг би бути кумулятивний ефект. Але зараз я поки що бачу лебедя, рака і щуку. Хтось очікує, хтось рахує гроші, а хтось рахує якісь політичні дивіденди. Тому, на жаль, поки що це не всі ці три фактори, вони не сумуються. Дивіться, сьогодні відбулася подія за двох поліцейських, які покинули місце злочину, втекли в Голосіїво, внесли заставу, їх випустили, і тут почалась багато цікавих інформацій. Ну, по-перше, з'ясувалося, що жінка взагалі не патрульний поліцейський, вона парамедикиня, більше того, вона займається там забезпеченням, чимось іншим, і через брак поліцейських її відправили на це патрулювання. Більше того, я тут поговорив, в патрульці більше 30% не вистачає кадрів. 30%. Ну, немає. 25. 30. Ми кажемо патрулька, сама патрулька, ми кажемо не загалом по всьому департаменту, бо там є інші посади, а саме в патрульні вистачає 30%. І це проблема. Не вистачає тих, хто... Тож її взяли просто з одного з кабінетів, от якраз, де вистачає людей, і поставили на патруль. І вона каже, що ну почекайте. І от мені цікаво, чи серйозно люди вважають нормальним взяття під варту поліцейських, ну, яким максимум з натяжкою можна інкримінувати халатність. Ну це ж відверто. Це ж потакання просто, от, щоб когось призначити крайнім. ЦАПом відбувала. Жукова намагалися зробити так. І це прям капець як небезпечно, як ризиково. Бо багато хто з поліцейських каже, та ну, який сенс? Якщо хтось думає, що там черга стоїть, ні, не стоїть. Навпаки, багато хто хоче зараз йти на вихід. І в мене питання, і мені здається, що треба було більш адекватна робота поліції виписувати, це перше. Друге, там цю ж інструкцію, нарешті, до речі, я писав про це, і вчора міністр Клименко повідомив, що буде нова інструкція должностна, як поводити себе під час нападу. І це, до речі, ну, мені сподобалось. Чому? Тому що я вважаю це важливим. Вони повинні працювати по інструкції. Але, давай відверто казати, розстріл цивільних у Києві не лише оголив серйозні провали безпеки в тилу, а й поставив ще купу запитань.
вже відомо, що стрілянина почалася у вбивці з сварки з сусідом, коли він почав в нього потім стріляти з травмата, потім підпалив квартиру, пішов, вбивав людей і записував весь час все на аудіо. Він поплавився. Ну, відверто. Міністр навіть сказав, що його клімануло. І це вже зрозуміло. В нього вади. Окреме питання, як він з такими проблемами отримав дозвіл на зброю, і тут треба розбиратися, відверто розбиратися, і тут треба не робити, шукати, кого крайним призначити, а дійсно розібратися, чи пройшов він по нормативах. Якщо пройшов, переглянути нормативи негайно, а якщо не пройшов, карати того, хто продав довідку, таке теж є. Але те, що його климануло, це окрема історія. А чи готова країна, як ти вважаєш, до того, що тих, кого можуть климанути, буде з кожним днем все більше і більше? Тому що стрес нікого не робить здоровіше і потужнішим. А у нас відверто вся країна в стресі, не тільки військові під ПТСРом, цивільні теж. І що буде далі? Бо незаконної ж зброї на руках вже більше 10 мільйонів одиниць. То чи виправить ситуація закон про право на короткоствол, наприклад? І, до речі, а що робити з тим, що величезний обіг гранат сьогодні існує? Ну, от я, наприклад, чесно кажу тобі, для мене це головне питання. Бо я, от, наприклад, читав, людина на підпитку кинула 2 гранати, там той розібрався, кинув гранату. Граната стала щось чимось таким, що припинила стримувати. Що у нас відбувається в суспільстві, куди ми рухаємося і як це виправляти? Ну і закон про зброю. Чи виправить він цю ситуацію? Я вчора написав великий пост, після якого мені позвонили там десятки людей, які були не згодні з моєю позицією. Я написав про те, що... Вибач, переб'ю, ти бачиш, наскільки коректні люди. Не кинули гранату, а позвонили і... Ну, я жартую, звісно, але яка дискусія. Це жарт, але насправді ти правий, що людей плавить. Так. І плавають людей як тих, хто буде офіційно мати зброю на руках, так і тих, хто ніколи не планував це робити, як і тих, хто, власне, має неофіційну зброю на руках. Тому тут лазівок буде безліч. Я просто нагадаю, навіть з нашого недалекого минулого, як купувалися українські права. Тут дуже, до речі, теж можна було б це красиве порівняння застосувати, тому що було безліч, власне, ДТП, коли виясняли, що права були куплені, і потім казали, ну, треба якось це відрегулювати. Тому... У мене от бачення таке, що одним законом про носіння зброї це питання не закрите. І те, що зараз в суспільстві от 50 на 50 поділ, одні розповідають про те, що, мовляв, в країнах Європи, в які мають там можливості для оформлення, законного оформлення зброї, безпека зараз дуже на високому рівні. Треба спочатку дожити до рівня цих країн, тому що насправді це і про традиції, і про те, що в стресі, різниця між людьми, які живуть наприклад, в Чехії, і людьми, які живуть в Україні в постійному стресі, ну це величезна прірва. І це треба враховувати. Тобто тут треба мати і психологічний момент, ну і законодавчий момент, тому що насправді є дуже багато компаній, які є відвертими лобістами. Я пам'ятаю, ця ідея, до речі, почалася ще років 20 тому, про те, що треба от легалізувати носіння зброї і так далі. Я не знаю відповіді на твої питання. Я не знаю відповіді, як зараз в даному випадку вчинити, тому що я так само, як і багато громадян України, які проживають в Україні, не мають відповіді на питання, чи якби на місці цієї людини опинилась інша людина зі зброєю, з офіційно оформленою, чи витягла б вона там свій пістолет і чи могла застрелити?
Не знаю. Це питання, знову ж таки, психології і готовності давати відсіч. Так само є питання і щодо того, що у нас ті, хто, умовно кажучи, називаються кримінальними різними угрупуваннями, взагалі не мають проблем з доступом і застосуванням до зброї. І це триває просто десятиліттями, не роками, десятиліттями. Тому від цих людей ніхто ніколи не може бути убезпечений. Відповідь на, до речі, дуже проста. От що сталося з Павлом Шереметом, якого ліквідували? Його підірвали. Його підірвали, так. І до цього часу ніхто не поніс покарання. І цих різних абсолютно історій можна навести безліч. А тепер ще одну фразу скажу ще щодо поліцейських. Журналісти відшукали людину, яка в Івано-Франківському, мені здається, чи в Хмельницькому, чи в Івано-Франківському, в Хмельницькому все-таки, свого часу вистрілила у людину, яка погрожувала ножем. Його 10 років зараз судять. 10 років. Ти про Болюха розповідаєш. Це поліцейський, я пам'ятаю його, він, до речі, воював, потім прийшов в Хмельницькому, там був нападник з ножем, він просто бігав по вулиці і штрикав людей. Я пам'ятаю цю історію, його прізвище було Болюх, а ще був ще один поліцейський Олійник, який, пам'ятаєш, теж застрелив людину, яка втікала, і теж по ньому йде слідство. І на думку слідства в обох випадках винними є колишні патрульні. І от цей Ярослав Болюх і Олійник, вони є винними. Так от, на думку слідства, ще раз. І через це велика кількість поліцейських ігнорують класичний принцип, який я чув неодноразово від, скажімо так, людей на фронті. Хай краще мене 3 судять, ніж 4 несуть. Це принцип на фронті. До речі, вистрілити в людину дуже важко, я скажу зразу. Особливо непідготовленій людині. І навіть не тільки психологічно. Ти ще з емоціями впорайся, передьорні цей затвор. Там багато чого. Потрібно ж не тільки володіти зброєю. Потрібно вміти їй користуватися. Потрібно вміти працювати зі зброєю. Тому що можна так вистрілити, що поранити себе. Тому питання, я, наприклад, вважаю, що якщо б зброя була у людей на вулиці, жертв було б менше, відверто. І я вважаю, що той принцип, який є в Ізраїлі, наприклад, де люди зі зброєю дуже часто утилізують терористів, не даючи їм збільшити кількість жертв. Або в Молдові, ти знаєш, що там є дозвіл на зброю, і вони не перестріляли один одного. До речі, вони були запроваджені після війни в Молдові теж, і все нормально. Є інші країни. Є величезна кількість прикладів, коли зброя є стримуючим фактором. Більше того, з легальної зброї люди дуже рідко використовують її як для скоєння злочину. Хоча оцей скоїв з легальної, але ще раз кажу, в нього є проблеми, були проблеми з головою. Це мало би скластися дуже багато в пазлів. От ти кажеш, могло б там бути менше жертв. Це треба, щоб в цей момент на цьому місці була людина, яка несла в цей момент зареєстровану зброю. Ти уявляєш собі, скільки людей в Ізраїлі ходять постійно зареєстрованою зброєю? Я тобі просто приклад приводжу. Не уявляю. Але майже величезна кількість. Величезна. Але дивись, чим більше людей володіє і вміє користуватися зброєю, тим менше шансів у нападника. Це факт. Плюс додаткові відеокамери, які стоять всюди зараз, зменшують кількість можливостей скоєння злочинів. Це правда. Відеокамери сьогодні допомагають в розшуку злочинців краще, ніж що інше. І зменшують дійсно можливості для них. Але ще раз кажу, це комплексна історія. Бо треба ж не тільки це. Треба дивитися, треба ще до дозволу. Якби ми говорили про комплексну історію, то дійсно перший етап – це дійсно перекваліфіковування чи підготовка патрульної поліції.
Так. Не Друге, тільки патрульної, а національної поліції. Національної поліції. Другий етап – це вилучення нелегальної зброї, яка є на руках. Або легалізація її з метою, щоб вона стала легальною і її не можна було використати в злочинних цілях. Я вважаю, що має бути спочатку вилучення, а потім, коли Так є ж закон про це. Трофейну зброю я можу легалізувати офіційно, зареєструвати і все. От правильно, якщо ти вже подав документи, а якщо ти не подав ці документи, це зовсім інша історія. І третій етап – це жорсткий відбір людей, ну, тобто, верніше, право для людей носити цю зброю. Вони повинні виписані бути критерії для цих людей. І там щорічна, не знаю, психологічна, психіатрична перевірка. От, і не в приватній клініці, як у цього товариша було Стрільця, а мають бути якісь так само протоколи для державної, очевидно, медицини, які несли би відповідальність за цю історію. Не погоджуюсь з тобою, бо це створить умови для корупції. Повинно бути і в приватних, і в державних, але повинна бути чітка градація. Виписав довідку, ліву, за гроші, тому що кум, неважливо. 15 років з конфіскацією. Просто, от зразу, максимальне покарання. Це перше, а друге... Тоді це треба, знову ж таки, вносити зміни до законодавства. Я кажу, так. А ще, вибач, будь ласка, я вважаю дуже важливим довести до всіх лікарів, що сьогодні ти виписуєш довідку, а завтра ця людина приходить до тебе і до твоєї дитини. І це треба розуміти. От чомусь про це у нас багато хто забуває. Ну, а це теж чому я згадав, ти сьогодні продаєш права, а завтра твою дитину чи тебе збиває людина, яка не вміє керувати. От я тут з тобою погоджуюсь, і я все ж таки вважаю, що це як мінімум початок суспільної дискусії. В тебе один погляд, в мене інший погляд. Але ми намагаємося зрозуміти, де ми можемо тут знайти порозуміння і знайти рішення для суспільства. Тому що воно вже перезріло. Більше того, я впевнений, право на короткоствол буде в Україні рано чи пізно, але буде. Тут головне, щоб воно було виписано так, щоб це принесло користь, по-перше, і уникнути корупціоногенних чинників. А оце, на жаль, для багатьох дуже важливий мотиватор. Тому працювати і працювати ще в цьому напрямку. І ще одне, це остання моя така думка. Коли повернувся з фронту, я сам пішов до лікаря. Сам. І сам профінансував своє лікування не тільки фізичне, а й психологічне теж. Реабілітація тривала більше року. І можу сказати, що я сам розумів, що мені це потрібно. Це не складно. Тут головне розуміти, що якщо ти не виправиш свої вади, то ти можеш нашкодити близьким, тим людям, які тобі дорогі. І тут треба розуміти це. На жаль, у нас є величезна кількість людей, мої побратими, якими я спілкуюся, які кажуть, да Береза, да ми нормальні, то тобі здається, ти багато часу з цивільними спілкуєшся. Це проблема теж, бо люди, які не хочуть визнавати свою проблему, не зможуть від неї позбутися. А це теж те, що у нас попереду. Є приклад Сербія і Хорватія. В Сербії якраз ставилися до того, там мужиків, все нормально, заживе, зникне. А в Хорватії цим займалися. І ситуації в країні дуже відрізняються. Це, до речі, хорватський досвід, це досвід, який використаний в Штатах, використаний Францією для наземного легіону, використаний в Ізраїлі, в Азербайджані. Сербія – це те, що практикують в Росії. І от нам треба розуміти, нам потрібен європейський шлях. І цим треба теж займатися на державному рівні. Не всі європейські країни, ну, Британія ж... Я кажу про ті країни, які мали війну останнім часом. Я про них кажу. Але Британія якраз заборонила носіння зброї свого часу. Хоч зараз в них так само починають дискусії точитися про те, чи не треба повернути це право. Погоджуюсь. От
Будемо вважати, що ми цю дискусію на цьому каналі розпочали, і сподіваюся, що вона призведе до результатів, якими зможе скористатися Україна, яке принесе користь всьому суспільству. Віктор, я хочу подякувати тобі за сьогоднішнє спілкування, за твої відповіді і за те, що ти пояснюєш людям, що відбувається. Дякую тобі, до нових зустрічей, па-па. Дякую за запрошення. Пока. Друзі, дякую вам за те, що ви дивилися сьогоднішній ефір. Сподіваюся, що ви поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео, підписалися. До речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, нам потрібен закон про зброю на короткоствол саме і право його використання, чи ще зарано? Пишіть в коментарях, будемо аналізувати. А вам ще раз дякую за те, що ви активні, і не забувайте підтримувати ЗСУ, бо це єдина сила, яка є запорукою того, що у України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тому гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна, і України буде гідне майбутнє. Дякую вам.